Відставка ректора медичного університету сьогодні зранку вимагали молоді люди у масках. Озброївшись образливими гаслами в адресу Василя Мороза, вони увірвались в хол навчального закладу в той час, коли там йшли лекції. Як бунтівників зустріли студенти та керівництво медичного – у матеріалі Олени Гук. Під стіни медичного університету невідомі у масках приїхали на автомобілях. На номерних знаках напис «Народна влада», у руках – державний прапор та туалетний папір. Покидали з ним по вхідних дверях і зайшли усередину. Там же чекали студенти та викладачі. На той момент у навчальному закладі не було. На такий прийом, схоже, гості не очікували. Знімайте маски! Я в масці до вас вийшов чи ні? Я схожу на бандита! Знімайте маски! І, будь ласка, на вихід! Представтеся! Що ж ви маска? Знімайте маски на вихід! Всі сміливі по разом! До побачення! Маски геть! Маски геть! Треба поміняти. Ви ж колектив сам вирішить, міняти чи не міняти. Ми просто вас не толкнемо. Вас не треба толкати. Ви собі зробите вільна Україна. Така організація. В Україні. Молодь. Вони приїхали, щоб зняти нашого ректора, так як він являється, він в партії регіонів, і його хотіли прибрати з нашого ректора. Ми його дуже любимо, і ми не хочемо, щоб він уходив, і ми не хочемо, щоб його знімали. В незалежності від того, що людина має належність до певної партії, це не значить, що ця людина перестає бути людиною. Про візит людей у масках керівництво закладу ні сном, ні духом, переконує начальник відділу юридичного супроводу студентів Олена Верлан-Кульшенко. Каже, ті прийшли зненацька, а пішли вже у супроводі студентів та викладачів. Дуже прикро, що за масками медичними сьогодні ховалися незрозумілі особи, які не тільки далекі від медицини, але, я так розумію, далекі від поняття совісті. Адже зняти маску лікар, який робить операцію, може, а зняти маску злодій, який веде себе по-злодійськи в чужій хаті, не зможе ніколи. А тим часом містом почали ширитися чутки, що у медичний універ ходили народні дружини з цілодобової варти, оскільки на них були помаранчеві жилети. Начальник відділу з надзвичайних ситуацій міської ради Олег Парфілов це категорично заперечує. Каже, вартові міста не ховаються під масками та мають відповідні документи. Ті люди, які не приймають участь у спільному патрулюванні з міліцією, які не мають отакого бейджа з відповідною печаткою, ніякого відношення до громадського формування цілодобового варта не мають. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».